107 FM Кава Брейк. Теплі вітання усім. Це час програми «Кава Брейк» і я, її ведуча Марта Франкевич. Щорічно, 30 вересня, вся наша країна святкує Всеукраїнський день бібліотек. Це свято заснував другий президент України Леонід Кучма. На сьогодні на території нашої країни налічується близько 40 тисяч бібліотек. Послугами українських книгосховищ користуються близько 17,5 мільйонів любителів читання, на благо яких працює більш ніж 53 тисячі бібліотечних працівників. Ось так коротко у цифрах. А сьогодні моя гостя, зрозуміло, безпосередньо має відношення до цього свята. Директор обласної бібліотеки для юнацтва Світлана Шаган є сьогодні гостею нашої студії. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго дня. Мені надзвичайно приємно за запрошення в студію. Я думаю, що сьогодні нас слухають наші шановні краяни і слухають молоді люди. І тому мені надзвичайно приємно поспілкуватися, розповісти про бібліотечну сферу, про бібліотеку саме для юнацтва, про надання послуг цієї бібліотеки, про десь інформаційну підтримку наших користувачів нашої бібліотеки. Звичайно, варто говорити про бібліотеку так. Напередень свята, так? Адже так. Завтра ви вже часу не матимете. У вас завтра буде, скажімо, святкові і певні заходи в бібліотеці відбуватимуться. А сьогодні ми з вами так трошки поговоримо. Вкотре ви святкуєте професійне свято? Ну, я хочу сказати, що наша бібліотека, знаєте, має десь свою таку специфіку напрацювання. Це бібліотека молодіжна. І ми обслуговуємо читачів від 14 до 25 років. Це основний контингент. Але всі, хто звертається в бібліотеку, різні читачі різного будь-якого віку, ми надаємо інформаційну підтримку тими ресурсами, які є в наявності сьогодні в бібліотеці. Якщо говорити про нашу бібліотечну родину, колектив наш, який сьогодні працює в бібліотеці, це десь, знаєте, ну таке гарне, я би сказала, порівняння. У нас є люди-наставники, які передають свій досвід, свої знання молодому поколінню, які працюють в бібліотеці. Я хотіла би сказати ще наголосити на тому, що десь є багато наших працівників, які працюють з самих початків, одна запис в трудовій книжці. Це і я належу до таких, я працюю в цій бібліотеці більше 30 років. Отже, сама бібліотека уже понад 30 років функціонує в нашому місті. Сама бібліотека більше 35 років. Бібліотека сьогодні є тим центром для молоді, я би сказала, дозвілевим центром в певній мірі, де організовуються різні зустрічі, різні презентації з письменниками, поетами, художниками, цікавими талантами, новитими особистостями. Але десь разом з тим, що організовуються такі зустрічі з нашими видатними письменниками, поетами, ми ще також традиційно проводиться в нас в бібліотеці зустріч з талановитими дітьми нашими, з молоддю. Це ми молодь міста, та яка пише, які починають писати, ті, які починають, наприклад, мають свої десь бачення в літературі, мають бачення десь в книзі, мають бачення декламувати, мають бачення співати, мають бачення десь, ну, організовувати різні такі види, я маю на увазі, і в різних гуртках займаються. Це і бісероплетіння, це і різні майстер-класи такі. І тому ми цих молодих людей талановитих не тільки міста, а й області десь запрошуємо на такі їхні презентації. Презентуємо їх як особистостей і презентуємо їхні роботи творчі. Це на ці презентації, на ці зустрічі з талановитими дітьми нашого краю ми запрошуємо, звичайно, знаних письменників, поетів, художників, які могли би підказати цим дітям, дати оцінку їхніх робіт, дати оцінку їхній творчості, і десь це стимулює цих дітей, ну, на дальше бачення тієї чи іншої, десь тої, якби, потреби в тому, чим вони займаються. Отже, саме навіть розташування бібліотеки в центральній частині міста, так, по вулиці Незалежності, так, гарне таке давнє приміщення, так? Так. І я так розумію, що сама бібліотека не тільки виконує вузьку свою функцію видавати читачу книги, так, літературу, але ще й такий собі центр
з усіх слів того, що ви сказали, такий так. собі творчий центр для молоді. Так. І ви сприяєте цьому. Ви з задоволенням йдете на зустріч, коли до вас приходять чи поступають такі пропозиції щодо проведення певного роду заходів? Ну, ви знаєте, я би хотіла наголосити на тому, що в бібліотеці працюють, я би сказала, фанати своєї справи. Це люди, які люблять книгу, які люблять читача, які люблять спілкування. Там по-іншому не буває, бо людина, яка любить таке спілкування, любить книгу, і тільки та людина може працювати в бібліотеці. Я рада з того, що бібліотека все-таки знаходиться в центрі, я би сказала, як ми кажемо, на соці, на Стометрівці. І ми співпрацюємо з різними закладами, в основному це школи, ліцеї, коледжі. У нас тісна співпраця з громадськими організаціями. У нас є напрацювання з ліцеєм для обдарованих дітей, з природничо-математичним ліцеєм. Це ті люди, користувачі, які звертаються сьогодні в бібліотеку, з якими ми організовуємо різні цікаві зустрічі. Ви знаєте, що бібліотека, крім того, я хочу сказати, що нашу бібліотеку відвідує більше 15 тисяч користувачів. І фонд бібліотеки сьогодні налічує десь біля 90 тисяч примірників книг. Але окрім фонду, я вже казала, що в нас є гарний арсенал періодичних видань. Це літературно-художні журнали, це пізнавальні журнали. Перед тим, як десь організовувати передплату періодичних видань сьогодні, ми проводимо різні анкетування. От проводимо анкетування, що би хотіла, як би хотіла молодь, що би хотіла молодь отримати, яку інформацію, з яких журналів, з яких газет, яку книгу почитати. І на основі цього ми формуємо фонди, на основі цього ми десь передплачуємо періодичні видання. Те, що ми сьогодні кажемо, що так, сьогодні не просто, сьогодні час, ну, часи змінюються. Якщо колись не було таких інформаційних технологій, комп'ютерів, то в більшості зверталися до бібліотеки, до книги. Сьогодні ми кажемо, що ми не можемо сказати, що книга чи інтернет. Ми сьогодні кажемо, що книга повинна йти паралельно із інтернетом. Одне другого доповнює. Так, одне другого доповнює, і про книгу ми не повинні забувати, бо, як ми кажемо, знаєте, техніка, інформаційні технології, буває так, що десь якісь такі моменти, що книга завжди є, вона була і буде. Це є основа наших бібліотек, це є храм, бібліотеки – це є храми, де зберігаються ці наші доробки наших письменників, поетів. Я вважаю, що вона є, була і буде. Сьогодні, звичайно, ми кажемо про електронну книгу. Це для нашої молоді. Звичайно, альтернатива що... чи ні? Я би не сказала, що альтернатива, але просто електронна книга має свої десь позитиви, але разом з тим я маю на увазі, що її можна читати в транспорті, можна де завгодно. Молода людина користується, наприклад, електронною книгою. Але разом з тим електронна книга не дає того, по-перше, ми вважаємо, що це і зір, це і не просто, знаєте, завжди знайти всі ті джерела, які є в бібліотеці, у фонді бібліотек. І тому, мабуть, зовсім інакше відчуття, коли береш книгу до рук, і коли вона пахне фарбою, коли вона пахне сторінки, так, і як ти її береш до рук, і просто відчуваєш її запах, відчуваєш її, ну, якби книга до тебе говорить. Наживо, я би сказала, якщо ти її береш до рук. І ти переживаєш разом з тим героєм, який в книзі і про яких йде мова. І взагалі це є запас слів, це є десь, як ми кажемо сьогодні, що якщо ти читаєш отак наживо книгу, то звичайно, що ти можеш спілкуватися, тобі легше, ти будеш комунікабельним, ти можеш про щось, ну, про багато речей поговорити так, що не замінить, наприклад, інтернет. Пані Світлано, а яким є життя бібліотекарів за лаштунками? Розкажіть про колектив, який ви очолюєте, так? Це молоді люди, чи це досвідчені, ви вже сказали, так? Які вже багато років присвятили своїй улюбленій справі. І зрештою, факт бібліотекаря. От, можливо, багато в кого складається враження, що це, скажімо,
Не актуально, не модно, не круто. Ну, можливо, так. Ну, спростуйте. Так, ну, ви знаєте, я хочу про себе кілька слів, бо я розпочала свою трудову діяльність цієї бібліотеки. Я десь пройшла всі щаблі, починаючи від бібліотекаря до директора бібліотеки. У нас є люди, які також так багато років пропрацювали, я вважаю, 30 років. Це є багато, це є напрацювання, це є досвід, це є... Десь певною мірою можна передати знання молодим. Але разом з тим, у нас молодіжний колектив. Це молоді люди, які вливаються в колектив. Люди, які, я ще раз підкреслюю, люблять свою професію, люблять книгу, люблять читача, люблять людину. І, мабуть, люблять читати. Так, і люблять читати, цікавляться новинками літератури, підбирають літературу для бібліотеки. І тому ті люди, які вже трохи пропрацювали, я казала, вже мають певний досвід, то все-таки є напрацювання, ми стараємося з ними радити їм, консультувати. Але разом з тим вони своє мають бачення, дуже багато цікавих ідей, цікавих напрацювань молодих наших молодих бібліотекарів, дуже цікаві думки. І тому ми завжди йдемо на зустріч, підтримуємо їх, тому вони десь... Робота бібліотеки, бібліотеки для юнацтва десь говорить сама про тих людей, як вони сьогодні творять у бібліотеці, як працюють і як вони сьогодні бачать читача. Я хочу сказати, що при бібліотеці у нас створено 5 клубів за інтересами. Це різного спрямування, різного напряму. Це навіть ведуть... є ініціатива самих бібліотекарів? Ініціатива самих бібліотекарів. Це у нас, наприклад, створено такий клуб «Творимо милосердя разом». Це вони співпрацюють, бібліотекарі, разом з обласним Червоним Хрестом, де запрошуються люди-фахівці, які цікаві для нашої молоді, дають цікаві дані, розповідають, це там проводяться такі різні зустрічі. Сьогодні у нас при бібліотеці, знаєте, ну, при бібліотеці створювалися клуби ті, які цікаві, які сьогодні актуальні. І ті питання, десь, які сьогодні актуальні для молоді, ми старалися, молоді наші бібліотекарі, старалися відобразити в цих клубах. Згуртувати десь молодих людей по певних тих напрямах, які цікавлять сьогодні молоді. Сьогодні у нас прекрасний клуб «Де Юре», це спільно ми організовують працівники з обласною юстицією, це по праву. Ми сьогодні для цього клубу, якби запрошуємо членами бути цього клубу з всього міста дітей, які цікавляться правом, які цікавляться цими питаннями. І тому організовуються такі цікаві різні засідання з нашими юристами, з нашими професіоналами для наших і для наших користувачів. Ось сьогодні в нас цікавий, десь цікавий клуб своїми такими засіданнями – це клуб молодої сім'ї. Цей клуб у нас спільно створений з громадськими організаціями, де також піднімається питання, ну, десь була десь остання зустріч, яка була на десь 2 неділі тому, це зустріч з тими людьми, які всиновили дітей. Це було дуже, знаєте, зворушливо, і взагалі вони ділилися, от приходили з тими дітьми, і в нас така цікава була зустріч. Різні питання піднімаються на засіданнях цього клубу. Сьогодні десь виникла потреба в тому, щоб створити клуб питань милосердя, доброти між людьми, між молоддю, і тому створити клуб «Вервиця». Це прекрасний клуб, який організовано ми спільно із радіостанцією «Дзвони» Назаретом, видавництвом організували такий клуб, де ми запрошуємо і священників, тих, які, ну, все-таки більш глобальніше, я би сказала, ведуть питання духовності, питання доброти. Ми сьогодні презентували також видання видавництва «Апостол» «Нової зорі». І всі ті питання, які сьогодні доброти, милосердя піднімаються, то ми стараємося все-таки, ну, десь піднімати серед молоді, популяризувати ті книги, які сьогодні говорять про добро, про милосердя. Є у нас ще клуб лідерів читання. Це ми десь започаткували так, такий конкурс взагалі «Найкращий читач року». І ми на основі цього організували такий клуб лідерів читання. Це в нас є ті діти, які найбільше, ну, якби звертаються в бібліотеку, ми їх добре знаємо, наших шкіл і області. Також ми організовуємо такі зустрічі, хто найкращий читач.
І, звичайно, що стараємося десь так цікаво це організувати, надати їм нову літературу в подарунок, знаєте, і все-таки поспілкуватися про нові твори, про нові видання, про те, що їх цікавить і хвилює. Разом з тим, я би хотіла вже сказати, що у нас кожного року, щорічно проводиться моніторинг рейтингу «Краща книга року у молоді Прикарпаття». Я десь сьогодні, користуючись нагодою, я десь сьогодні назву ці твори і авторів, які увійшли в моніторинг рейтингу. Це ми різні беремо номінації. В номінації, наприклад, «Сучасна українська проза» – це в нас увійшла Світлана Талан «Оголений нерв». Серед молоді найкраще набрала найбільше популярності в номінації. Сучасна зарубіжна проза Ніколас Спаркс «Найкраще в мені». У номінації «Краща книга автора Краянина» – це Ольга Деркачова «Коли прокинешся». Ну, до речі, я хочу сказати, що вона дуже популярна серед нашої молоді. Ми проводили багато зустрічей з Ольгою Деркачовою. Вона популярна серед нашої молоді. Її читають, запитують. І тому ці зустрічі десь несуть такий інформаційний, знаєте, я завжди кажу всім бібліотекам, де ми перебуваємо, і в нашій бібліотеці працівникам, що треба організовувати зустрічі при житті наших письменників, поетів, щоб можна поспілкуватися, задати питання, подивитися, як ми кажемо, на живого автора. Так, і я би хотіла ще назвати рівень популярності у молоді, які пріоритети, яких авторів, яких книг. Це Дара Корній, «Зірка для тебе», «Крила кольору хмар», Василь Шкляр, «Чорне сонце» і «Маруся», Юрій Винничук, «Танго смерті», Максим Кіндрук, «Жорстоке небо», Андрій Кокотюха, «Вогняна зима», Наталка Доляк, «Чорна дошка», Галина Вдовіченко, «Маріупольський процес». Ну, що стосується наших письменників-поетів-краян, то я назву таких популярних серед нашої молоді. Це Степан Процюк, Ганна Медвідь, Оксана Кузів, Ольга Деркачова, як я вже називала, Ярослав Ткачівський, Євген Баран. Це наші ті письменники, Марія Вайно, які користуються попитом у читачів, які завжди цікаві, приходять на зустрічі, і, звичайно, наші читачі з задоволенням спілкуються з ними. Пані Світлано, я проанонсую, так? Я скажу, що в ефірі триває програма «Кава Брейк», і сьогодні, напередень всеукраїнського свята, професійного свята бібліотекаря, так, ми зустрілися сьогодні з директором обласної бібліотеки для юнацтва Світланою Шаган. Пані Світлано, отже, робимо такі висновки. Молодь наша читає? Так, молодь наша читає. В принципі, знаєте, якщо я вже десь попередньо казала, що може зменшилась кількість читачів порівняні, як не було інтернету, але все-таки молодь читає. Молодь цікавиться сучасною літературою, читає. Так. Ви любите свою роботу, віддали більшу частину свого життя, свої власні професії, так? А яку відповідальність ви відчуваєте і несете десь? Адже ви очолюєте бібліотеку, так? Яку відповідальність відчуваєте? Що маєте ще зробити? По-перше, так, я багато... я розпочала свою трудову діяльність і продовжую, не знаю, скільки мені там відведено, я завжди кажу, але я надзвичайно люблю свою роботу. Якби я її не любила, то, мабуть, би не могла працювати. Те, що, ви знаєте, це жіночий колектив, треба відзначити, і десь це не те, що жіночий, якісь є такі проблеми, що суто жіночий колектив, просто в кожної людини є свої проблеми, є свої питання. І знаєте, десь інколи буває так, в мене характері так, що я стараюся все-таки увійти в ситуацію того чи іншого працівника, підказати, допомогти, проконсультувати. Я навіть раджуся з працівниками по тих чи інших питаннях. Я слухаю їх, я беру все це до уваги, що вони пропонують. У нас така, знаєте, завжди виходить така ненав'язлива, така розмова з працівниками, що вони радять, що вони хотіли би провести, як вони бачать надалі розвиток бібліотеки. Така у вас родинна атмосфера, така у нас гарна, така бібліотечна родинна атмосфера нашого колективу. У нас прекрасний колектив, і я вже казала, є й наставники, є багато молодих, які працюють в бібліотеці, їм це подобається, подобаються люди, книга і спілкування.
спілкування. І тому вони, я би сказала, знаєте, коли людині подобається ця професія, вона віддає всю себе, посвячує читачам і на те, щоб дійсно читач вийшов з бібліотеки задоволений, що ми йому пропонуємо, що ми йому радимо, як ми запрошуємо на той чи інший захід. До речі, про заходи. Які заходи на завтра у вас заплановані в бібліотеці, так? Адже ви теж так відзначатимете своє професійне свято, так? І щороку, так, мабуть, відзначаєте. Щороку відзначаємо наше професійне свято і проводяться дуже цікаві зустрічі, заходи, як я вже казала. Але, користуючись нагодою, я щиро запрошую наших краян, наших молодих користувачів, тих, які ходять в бібліотеку, які, можливо, ще не прийшли в бібліотеку, але я їх запрошую, щоб вони прийшли, відвідали завтра. Завтра ми плануємо захід, який зустріч з лауреатами премій обласної Стефаника і міської Франка. Це прекрасні люди, це зустріч із Бреславською, зустріч із Михайлівим з Рожнятівського району, який отримав премію. Це зустріч з Михайлом Батогом і зустріч з Василем Бабієм. Це люди, які в цьому році отримали премії. Це буде спілкування з ними, зустріч з ними. Ми сьогодні також кажемо про відзначення року Франка. Багато заходів у нас прийшло. Я би хотіла, користуючись нагодою, також сказати, що в нас було веб-спілкування із Рівненською областю на рахунок знань, ну, на рахунок того відзначення року Франка. Дуже було цікаво, ми залучали молодь, користувачів із Рівненської області, з нашої, і мали можливість поспілкуватися. Ми також продовжимо завтра гарну, зробимо, організовуємо, вона у нас постійно діюча в читальному залі, виставка присвячена Франку, але ми завтра зробимо більш розгорнуту виставку, надамо інформацію про Франка також на цьому заході. Ви знаєте, 30-те я вже так надалі продовжую. На 30 вересня у нас, ну, ми завжди плануємо якби день відкритих дверей. Це наша професія, кажемо про нашу професію, кажемо про наші здобутки, кажемо про наші перспективи, про наше бачення, про наші десь, ну, можливо, якісь, знаєте, сьогодні в цьому часі є проблеми, як їх вирішувати. Я би сказала, сьогодні в цьому часі десь треба відразу кожен день орієнтуватися на те, що бібліотека повинна бути популярна. Сьогодні вибудовується новий формат бібліотеки і користувача, які звертаються в бібліотеку. Сьогодні ми по-іншому переглядаємо роль бібліотекаря, роль бібліотеки в цьому світі, донесення її інформації до користувача. Тобто ви йдете в ногу з часом? Так, ми стараємося робити різні зустрічі, організовувати, все-таки спілкуватися з читачами, прислуховуватися до них, до їхніх порад. Вони також дають нам певні поради. Я хочу сказати, що в бібліотеці десь виробилась така гарна система спілкування з читачем. І знаєте, у нас є такі користувачі бібліотеки, що, мабуть, від самих початків, які зверталися в бібліотеку, навіть до сьогоднішнього дня, вони кажуть, що їм приємно звертатися в цю бібліотеку, їм приємно спілкуватися з бібліотекарями. Але я би разом з тим хотіла ще сказати, що бібліотекарі весь час підвищують свій фаховий рівень. Весь час проводяться різні семінари, різні зустрічі, курси підвищення кваліфікації, бо все-таки бібліотекар, перш ніж прийде читач у бібліотеку, звернеться, бібліотекар повинен поспілкуватися і порекомендувати ту чи іншу книгу читачеві. Бо дуже багато молоді, дуже багато звертається до нас в бібліотеку таких користувачів, які просто хочуть знати, чути про новинки літератури і щоб їм порадили бібліотекарі саме ту чи іншу книгу. Тому бібліотекарі завжди повинні тримати руку на пульсі, повинні читати, повинні знати, повинні переглядати періодику. У нас прекрасні літературно-художні видання, журнали, де ми також популяризуємо, робимо дні інформації, проводимо в бібліотеці, де також говоримо про ці періодичні видання. Це у нас, я хотіла сказати, що склалася така гарний такий проект співпраця із журналом «Перевал». Це наш журнал, який видається у нас в області, і ми зробили так, якби такий проект. Ми з цим журналом, з кожне видання цього журналу ми презентуємо в області. Крім того, що в бібліотеці, науковій, нашій бібліотеці, і крім того, ми популяризуємо його в області. Ми виїжджаємо з письменниками по різних наших бібліотеках області і популяризуємо, де друкуються наші письменники, поети. Це, я би сказала, такий величезний творчий доробок, поміщено на
сторінках цього журналу наших відомих і маловідомих письменників, поетів, молодих, які починають друкуватися. Я хочу сказати разом з тим, що у нас тісна співпраця із молодими письменниками і поетами. Це у нас із Петросаняк, і з Карп'юком Василем, і ці різні молоді, Рудичук, Ліліана, багато тих молодих, які сьогодні також друкуються, пишуть, ми їх презентуємо і ми з ними зустрічаємося. Те, що ми робимо десь 30 числа, я запрошую також всіх нашу молодь нашого міста. Дівчата продумують, ну, наші працівники продумують такі цікаві, ну, якби десь такі, я скажу, вже десь сюрприз буде в популяризації бібліотеки серед молоді нашого краю, хто буде проходити вулицею. Ми запрошуємо бібліотеку, які в нас послуги, графік роботи бібліотеки, які в нас зустрічі. Ми це будемо доводити. Отже, завтра так. Повз бібліотеку не проходите, а заходите так, в гості, так? І ще от в мене таке виникло запитання, а як вас вітають з Днем бібліотекаря? Як це відбувається? Ну, в минулому році у нас була якби звіт бібліотеки, зустріч перед, звіт перед громадськістю. Ми запрошували наших, звичайно, нашу владу, владні структури, які були в бібліотеці. Ми запрошували представників громадських організацій, де ми, ну, я би не сказала, що це був такий звіт, але разом з тим, знаєте, були десь поради. Десь вони висловлювали свою думку на рахунок того, на рахунок наших презентацій, на рахунок наших зустрічей. Десь ми обговорювали питання, як надалі ми бачимо розвиток бібліотеки і як надалі ми бачимо такі, ну, різні, якби, різні моменти у житті бібліотеки. Це і надання послуг бібліотеки, і разом з тим організація різних дозвілевих таких заходів. Ну, такі увагою різні поради. Увагою ви не обділені в цей день, так. Я так розумію. Пані Світлано, а от ми, власне, заговорили за фонди. В який спосіб вони поповнюються у вас? Так, у вас є старі фонди, так, і, мабуть, є архів, є фонди старі, як ми кажемо. Але я хотіла би сказати, подякувати сьогодні, користуючись нагодою, обласному управлінню культури, адміністрації, обласній раді за розуміння ролі бібліотек в сьогоднішньому часі. Все-таки вони по можливості підтримують бібліотеки, надають фінансування. Ми фінансуємося з обласного бюджету. Обласна адміністрація особі начальника управління культури Володимира Федорака, який опікується бібліотеками, не тільки нашою бібліотекою, бібліотеками нашими, обласними бібліотеками, бібліотеками наших центрів районних. Виділяються певні кошти на придбання літератури, на поповнення фондів і на передплату періодичних видань. Поповнюємо ми фонди, знаєте, ми також проводимо таке опитування серед читачів, їхні побажання, анкетування, от якого автора, яку книгу вони би хотіли почитати, взяти в бібліотеці. Але разом з тим, десь я хочу сказати, що зараз відбувся у Львові форум видавців, і ми завжди контролюємо, ми завжди бачимо, і тому ці видання, які були найпопулярніші, ми їх, звичайно, завжди закуповуємо для бібліотеки, для наших читачів. Далі ми хочемо, ми побачили, що наші автори вийшли в п'ятірку кращих на форумі видавців, і ми сьогодні хочемо також організувати зустріч, це із Таня Малячук, це і Оксана Кузів, Василь Карп'юк, Прохасько. Це вони ввійшли в ту п'ятірку, і ми хочемо також з ними зустрітися. Є нові видання, і закупити ці видання для наших читачів, для наших користувачів. Я хочу сказати, що, знаєте, ми кажемо, що десь бібліотеки не поповнюються так фондами, як колись поповнювалися літературою, бо немає такої можливості. Але бібліотечні наші працівники мають прекрасні, якби, консультації, рекомендації, і вони завжди на різних таких семінарах, на форумах бібліотекарів надають інформацію, яка література сьогодні є, яка література популярна. Одним словом, слідкують за новинками і надають інформацію нашим бібліотечним працівникам області. Пані Світлано, можливо, в мене знову ж таки виникло таке запитання. Можливо, це буде цікавити багатьох матерів, так, батьків. Як привернути, як інтерес дитини, скажімо, до книжки? Як полюбити, навчити полюбити дитину книгу читати?
так? Чи маєте якісь рекомендації? Ну, ви знаєте, з власного досвіду, я думаю, ну, найперше, все-таки дитина, читання в дитини повинно прививатися з сім'ї. І якщо читають батьки, якщо відвідували бібліотеку, якщо вони знають, де ця бібліотека, якщо вони знають, ну, що таке книга, то, звичайно, що в цих сім'ях виховується така доброта, гарна позитивна аура і до людей, і до книги, і тому вони прививають цю любов своїм дітям. Але, можливо, є такі десь бачення, що от в школах ми співпрацюємо з учнями шкіл, то ми сьогодні запрошуємо на такі колективні відвідування в бібліотеку, організовуємо, де ми кажемо про книгу, про нову книгу, про нове видання, про те, чим ця книга, яку несе вона, який позитив, які герої. І це десь також спонукає багатьох наших навіть учнів записатися в бібліотеку. Вони приходять тобто і записуються в бібліотеку. Так, книгу. Я хочу сказати, що в нас в бібліотеці ще організовано такий куточок дитячої літератури. Це якщо приходять батьки з маленькими дітками, знаєте, то є також для них такий куток, є дитяча література. І хочу ще десь наголосити, що на ці засідання клубів, де ми сьогодні про що ми кажемо, то приводять діти своїх, приводять батьки своїх дітей. Знаєте, дуже добре. Позитивно, добре. Ми залучаємо такі, які дітки можуть бути 5-6 років, вони сьогодні можуть танцювати, співати, ми їх запрошуємо на ці презентації, і вони разом з батьками приходять в бібліотеку, і тому вже йде розмова таки про бібліотеку, про книгу, про добро, про милосердя. Таким чином ми залучаємо до бібліотеки, стараємося залучити до бібліотеки. І, а таких уже старших, щоб зацікавити, то проводимо ці презентації, зустрічі з відомими особистостями і говоримо про книги. Отже, власним прикладом тільки можна показати так, дитині, що так, книга варта любов уваги до книги. І її потрібно читати. Так. Пані Світлано, у нас кілька хвилин до завершення ефіру. Я би хотіла, щоб ми, власне, їх присвятили вітанням, так, власне, колективу, своїм колегам по роботі. А ще, коротесенько, яким бачите розвиток бібліотеки? Яким майбутнє бачите, власне, свою бібліотеку? Так, ну десь я вже казала, що кожен день сьогодні вимагає нового бачення, нових підходів, розвитку бібліотеки, відношення до читача, бібліотекаря, до формування фондів. Я би хотіла сказати, що сьогоднішній час вимагає від нас, ми будемо на майбутнє переходити, оцифровувати наші фонди, переходити на інформаційні технології, в тому плані довідкового апарату. Це каталоги, картотеки, наш так званий довідковий апарат, який ми хочемо сьогодні перевести на електронну систему. І щоб була мережа всіх бібліотек, переведених на електронну систему, щоб користувач міг собі замовити в нашій бібліотеці ту чи іншу книгу з іншої бібліотеки таким чином. Те, що, знаєте, те, що електронної мови немає, ми би хотіли також, але це центр міста, бібліотека в центрі міста, і тому десь всі нас знають, тому що ми з 78-го року в центрі, і всі школи, всі з нами співпрацюють. Ми би хотіли збільшення площ приміщень під бібліотеку. Але все це сьогодні непросто. Якби була більша площа приміщення бібліотеки, ми б, звичайно, організували політурну майстерню, ми б організували, наприклад, кабінет телефону довіри, ми б організували реставраційну таку майстерню, ну, одним словом, зал періодики, виставковий зал. Ну, це не дає нам можливості зараз це зробити, але в межах того, що ми маємо тих площ, ми виходимо з ситуації і працюємо. Я хотіла би сказати, що ми співпрацюємо тісно з нашими колегами. Ну, десь співпраця в нас така тісна з центром туризму, який надає нам зал для проведення різних заходів, для проведення різних таких виставкових виставок, що організовується спільно бібліотекою і центром туризму Прикарпаття. І тому десь таке бачення ролі бібліотек і на дальший розвиток бібліотек. Але все це залежить від користувача. Ми сьогодні, звичайно, ділимося досвідом. Ми сьогодні бачимо бібліотеки Польщі, ми сьогодні бачимо бібліотеки Білорусі, ми сьогодні бачимо бібліотеки інших країн. Заходимо на сайти, відвідуємо сайти. Ну, звичайно, хотілося б більше, щоб була така, знаєте, матеріально-технічна база, більше технічне оснащення, щоб відповідало рівню сьогоднішніх вимог. І
Користуючись нагодою, я щиро вам дякую за запрошення. Що це в переддень нашого професійного свята. Я мала можливість поспілкуватися. І я щиро рада, що в цей день у нас такий гарний день організовано це свято наше. Всеукраїнський день бібліотек. Це свято віри, надії, любові і їхньої матері Софії. Це прекрасний день, і я сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати всіх, весь бібліотечний арсенал нашої області, всіх бібліотечних працівників, які сьогодні працюють, які сьогодні надають інформаційну підтримку нашим користувачам, які сьогодні завжди раді бачити наших дітей, нашу молодь в стінах наших книгозбірень, які сьогодні організовують різні цікаві зустрічі, і побажати їм, звичайно, здоров'я, побажати їм добра, побажати їм в сьогоднішньому часі терпіння, милосердя і, звичайно, як ми кажемо, заробітних плат, від все-таки гідних заробітних достойних плат і фондів, поповнення фондів, більше літератури, більше періодичних видань, з якими вони працюють і надають інформаційну підтримку нашій молоді, нашим користувачам. Директор обласної бібліотеки для юнацтва Світлана Шаган сьогодні була гостею програми «Кава Брейк». Дякую за те, вам, що ви прийшли до нас, завітали, знайшли час. Святом вас! Дякую, запрошую вас і добра в бібліотеку. Ми прощаємося з вами, почуємося завтра.